Так, будь-яка допомога є корисною. Оп! Ага. Оп! Оп! Давай, перекладаємо. Так, да, та я став, я підхоплю. Так, вдячні, катаємо далі. Ще дивись, в мене там корм ще для тварин. Ага. Теж це кулінарій, це для стерилізованих. Круто, да, з тваринами у нас окремий розклад, да, допомоги. Все, дякуємо.